Зародження культури бароко, становлення нової європейської науки, особливості мистецтва бароко. Наприкінці XVI століття в деяких країнах Європи культура доби відродження стала поступатися місцем новому стилю бароко. Він був започаткований у папському римі і пов'язаний із поширенням ідей контрреформації. Його видовищність, і яскраві художні засоби на противагу скромності протестантських церков мали підкреслювати грандіозність і пишноту католіцької церкви. Мистецтво епохи бароко змінилося за змістом. Головну увагу воно стало приділяти пристрастям і відчуттям людини, поєднувати реальне та уявне. Почутевий характер цього мистецтва, у якому митець ігнорує розміри і норму, зображує контрасти, які створюють ілюзію реальності, справляє велике враження на глядача. Важливе значення має те, що протягом XVII століття, яке називають століттям бароко, відбулася справжня наукова революція, яка поклала край середньовічному баченню світу. Бароко від італійської бароко примхливий, химерний, доба в образотворчому мистецтві, архітектурі, музиці та літературі країн Європи, Колоніальної, Центральної і Південної Америки кінця 16 середини XVIII століття. Найвідомішими майстрами живопису епохи бароко вважаються голландець Рембрандт Ван Рейн, Фламандець Пітер Пауль Рубенс, іспанець Дієго Веласкес. Завдяки творчості письменника Мігеля Сервантеса, доба барокко стала золотим віком іспанської літератури. У 30-ті роки XVII століття Рембрандт Ван Рейн був найпопулярнішим художником Голландії. Відомим його зробила картина «Орок анатомії доктора Тульпа. Груповий портрет доктора Тульпа з учнами. Рембрандт, уперше, створюючи груповий портрет, вирішив відмовитися від традиційної композиції. Де всі персони позують художнику. На його картині учні оточили стіл в анатомічному театрі, на якому лежить тіло людини, і слухають пояснення доктора Тульпа. Художник зумів показати різну реакцію на кожному з облич учнів. Деякі з них, наче стурбовані появою глядачів, дивляться їм просто у вічі. Картина мала величезний успіх. Рембрандт створив багато картин, щоразу все наполегливіше, намагаючись відійти від усталених норм, дивуючи сучасників незвичністю творчої манери. Вінцем життя і творчості геніального художника стала картина повернення блудного сина, біблійний сюжет про гультяя, який, втративши геть усе в житті, повернувся в рідний дім до батька. Пітер Пауль Рубенс. Був центральною фігурою фламандського мистецтва XVII століття, спільною рисою, що об'єднувала фламандське мистецтво з голландським, була любов до життя в усіх його проявах. Однак, якщо на картинах голландських майстрів превалювали побутові сцени, портрети бюргерів і міщан, то фламандські художники мали малювати те, що влаштовувало католицьку церкву і дворян. У творчості Рубенса ці особливості проявилися найбільш яскраво. Як придворний художник іспанського намісника у Фландрії, він постійно був перевантажений замовленнями від дворян, церкви, але знаходив час виконувати дипломатичні доручення. Майстер написав сотні картин, ославлюючи яскравих барвах силу мужність, красу людських почуттів і вчинків. У Рубенса було багато картин на історичні теми. Одна з найвідоміших серій життя Марії Медичі складається з 21 твору, де він зобразив і реальних історичних осіб, і міфологічних персонажів, відтворив реалії тогочасної історичної епохи. Творчість Рубенса справила величезний вплив на становлення фламандської школи живопису, а його роботи відомі в усьому світі. Сучасники називали іспанського майстра Дієго Веласкеса живописцем істини, із з 1623 року до кінця життя він був придворним художником іспанського короля Філіпа IV. Провідне місце в його творчості посідали портрети. Іспанська аристократія не вимагала, щоб її малювали красивішою, ніж вона була насправді. Вона пишалася своїм походженням і немінливою красою. Веласкес писав портрети членів королівської родини, іспанських дворян та їхніх дружин. При цьому він ніколи не відмовлявся від зображення правди, малював людину такою, якою вона була. Папа Інокентій, побачивши, яким його зобразив Веласкес, промовив занадто схожий. Наприкінці життя митець створив картину пряхи, де розкрив красу простих жінок робітниць, які виткали килим, а поряд із ними придворних дам, що розглядали готову роботу. Це було останнє велике полотно Веласкеса. Він присвятив своє життя служінню істині пензлем художника. Гуманізм Сервантеса Творчість Мігеля де Сервантеса Сааведрі вважають вершиною іспанської літератури XVII -го століття. Головним у творчості письменника є роман Хитромудрий і Дальго Дон Кіхот з Ламанчі. Головний герой роману дворянин Алонсо Кіхано, що уявив себе мандрівним рицарем. Мріяв відродити рицарські часи тоді, коли вони давно вже минули. Він один не розумів цього та, як останній рицар сумного образу, являв собою кумедну постать. Дон Кіхот намагався самотужки змінити існуючі порядки, захистити вдів і сиріт, покарати винуватців їхніх страждань. Насправді ж він створював тільки безладдя, проте мотиви його вчинків людяні та шляхетні. Герой Сервантеса справжній гуманіст. Нехай сльози бідняка казав Дон Кіхот. «Виключить у тебе за однаково сильного відчуття справедливості більше співчуття, ніж скарг і багатія. У цих словах відлуння думок, що були занадто сміливими, навіть небезпечними в Іспанії XVII століття, у романі Дона Кіхота супроводжує його вірний товариш селянин Санчо Панса. Він часто буває незграбним, смішним, але водночас є носієм народного гумору, характеру і мудрості. Розвиток медицини і математики. Розвиток наукових знань у 16-17 століттях відігравав важливу роль у становленні нового суспільства у європейських країнах. Період XVII століття став часом, коли було зроблено вирішальні кроки в пізнанні людини і законів Всесвіту, що заклали підвалини нового природознавства. Значних успіхів було досягнуто в розвитку анатомії, почали проводитися систематичні анатомічні розтини, що дало змогу висунути нові теорії про природу людського організму та винайти нові методи лікування хвороб. Італійський медик Андреас Везалі видав у 1543 році фундаментальну працю про будову людського тіла. Незважаючи на переслідування духовної та світської влади, везалі робив розтини людських тіл, вивчаючи анатомію людини. Його ім'я залишилося назавжди в історії медицини як людини, що зруйнувала вікові забобони про побудову людського тіла і започаткувала сучасну анатомію. Іспанський вчений Мігель Сервет відкрив і описав систему кровообігу людини. За сміливість наукових поглядів і незалежність у думках його було страчено. Існування кровообігу людини було підтверджено під час анатомічних досліджень Везалія. А англійський лікар та анатом Вільям Гарвей завершив вивчення цієї теми, створивши теорію кровообігу людини. Згодом Гарвей почав вивчати, як зароджується людське життя. Сутність своїх дослідів він підсумував у вислові Усе живе із яйця. Медичні світила тогочасної Європи не сприйняли його відкриттів, але він не здавався. Сучасники зрозуміли і визнали заслуги вченого лише наприкінці його життя. Вчений аматор Антоні Ван Левенгук Нідерланди винайшов мікроскоп, який дозволив йому зробити чимало важливих відкриттів. Найбільше їх було здійснено. 1674 році, коли він першим дослідив і довів існування мікробів у краплині води. Левенгук відкрив цілий новий світ. Із кінця 16 століття розвивалися майже всі галузі математики, набула сучасного вигляду алгебра. Французький математик Франсуа Вієт започаткував. Літерні позначення і заклав основи загальної теорії рівнянь, завдяки чому він вважається засновником нової алгебри. Ще один французький математик і філософ Рене Декарт установив взаємозв'язок між теорією рівнянь і геометрією та відкрив нову дисципліну, аналітичну геометрію. Основи своєї теорії він виклав у праці міркування про метод. Нові методи розрахунку нескінченно малих величин запропонував професор Болонського університету. Бонавентура Ковальєрі у праці геометрія неподільних. У розробці цього методу значну роль відіграли також Іоганн Кеплер Німеччина і Рене Декарт. Останній вів до наукового обігу поняття змінної величини. Розвиток астрономії. Борхливий розвиток мореплавства в нові часи сприяв становленню наукової астрономії. Саме в астрономії було зроблено відкриття, що завдали нищівного удару старій системі поглядів на будову Всесвіту. За цією системою, що базувалася на поглядах Аристотеля, і Птолемея, у центрі світу була розташована непорушна земля, навколо якої оберталися місяць, сонце та зорі. Хибність старої теорії довів польський вчений Миколай Коперник. У наслідок досліджень він дійшов висновку, що Земля разом з іншими планетами обертається навколо Сонця і навколо власної осі, та створив галіоцентричну систему із сонцем у центрі. Свої погляди він виклав у відомій праці про обертання небесних тіл. Коперник створював її впродовж 40 років, але розуміючи, яку реакцію вона викличе, боявся надрукувати. Книга вийшла у світ у день смерті вченого і супроводжувалася обережною передмовою видавця, у якій він репрезентував викладену в книзі теорію як цікаву гіпотезу. Праця про обертання небесних тіл була засуджена католицькою церквою із з 1616 аж до 1822 року згадувалася в індексі заборонених книг. Наступний крок у дослідженні Всесвіту здійснив італієць Джордано Бруно. На відміну від Коперника, який центром всесвіту вважав сонце, Бруно обґрунтував ідею нескінченності Всесвіту, де існує безліч світів з окремими сонцями. За поширення цих поглядів він був заарештований, провів вісім років у в'язниці, але так і не зрікся своїх переконань. За вироком суду інквізиції його було звинувачено в Єресі та спалено на багаті. Усі твори брона було внесено до індексу заборонених книг, де вони перебували до останнього видання 1948 року. Італійський вчений Галілео Галілей зробив телескоп зі збільшенням у 32 рази і розпочав із його допомогою регулярні дослідження. Він переконався безмежності зоряного простору, відкрив гори на місяці, плями на сонці та супутники, що оточують Юпітер. Усе це підтверджувало правильність теорії Коперника і Бруно у 1632 році. Він видав працю, діалоги про дві найвідоміші системи світу: Птолемеєву та Коперникову, де навів незаперечні докази правильності теорії Коперника. За цю книгу церква влаштувала суд над 70-річним астрономом. Після п'яти місяців принижень і допитів Галілей зрікся своїх поглядів. За легендою, після цього він вигукнув, а все-таки вона обертається. До кінця своїх днів Галілей перебував під наглядом інквізиції. Йому заборонили писати і видавати свої праці. В останні роки життя він досяг значних успіхів у фізиці, відкрив закони сучасної механіки. Лише у 80-х 90-х роках ХХ століття католицька церква визнала, що засудження вчених було помилковим і погодилася з їхніми поглядами на будову Всесвіту. Витяг із вироку кардиналів щодо Галілея. Фи Галілеї був звинувачений на цьому суді в тому, що вважаєш за істину і поширюєш у народі брехливе вчення про те, що Сонце перебуває в центрі світу нерухомо, а земля рухається на осі добовим обертанням, у тому, що ти мав численних учнів, яким викладав це вчення. Нарешті з'явився на світ твій твір, лист до одного твого колишнього учня, де ти, наслідуючи дурниці коперника, розвинув деякі положення, що суперечать здоровому глузду і святому письму. Тому, бажаючи захистити людей від шкоди та спокуси, які виходили з твоєї поведінки і загрожували чистоті віри, вчені богослови постановили. Положення, що Сонце центр Всесвіту, і є нерухомим, є думка безглузда, філософськи неправильна і вкрай еретична, тому що вона суперечить святому письму. Положення, що земля не центр всесвіту і не є нерухомою, суперечить духу віри. За що церква засудила Галілея? Які докази вона наводила, висновки Доба бороко збагатила європейське мистецтво багатьма творами, що поєднували пишність, винахідливість та виразні художні ефекти. Унаслідок наукових відкриттів 16-17 століть було закладено основи нового природознавства, створено наукову теорію будови всесвіту і прокладено шлях до пізнання чи невідкритих законів природи.